Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Порушень правил карантину на речовому ринку на вулиці 15 квітня сьогодні не зафіксували. Про це нам повідомив контролер цього ринку Микола Суль. За його словами, о 9 годині тут відкрились 200 кіосків. Вони продають промислові товари і продукти. Рукавички, бачу, є. Антисептик, щоб стояв. Для кожного, щоб... Ага, є антисептик, є. Так, дотримались оцих ліній, щоб не висувались далі, і щоб люди стояли на півом... На метр, на, так, метр до вас, щоб стояли люди. Протягом дня, це цілий день, то я ходжу отак. Ну, тут в основному люди нас порядні, вони дотримуються тих вимог, що їм сказали. Щоб мали кожен рукавички, захисну масочку, щоб на кожному прилавочку стояв антисептик. І люди дотрималися, ми спеціально намалювали лінії по цілому ринку, так що люди просто викладалися не набагато, щоб проходи були мали 3 метри. Враховуючи ступінь дотримання вимог на цих ринках, а ми, мабуть, всі бачили, спостерігаємо, є побоювання того, що це може негативно відобразитися на епідситуацію, зокрема, в місті Тернополі. Тому, якщо б цікавились моєю думкою, я би не рекомендував відновлювати приміське сполучення. Тому що велика кількість людей, які захочуть приїхати в торгові центри, на ринки міста Тернополя, за умови неблагополучної території, неблагополучних ситуацій на території цілого ряду районів, може призвести до підйому захворюваності. Нагадаю, речові ринки відновили свою роботу в суботу, 16 травня. Таке рішення прийняв Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом після того, як 13 і 14 травня працівники цих ринків протестували під міською радою. У перший день туди прийшли близько 300 людей. Тоді міський голова Сергій Надал підписав лист підприємців відкрити ринки і надіслав його до прем'єр-міністра України. 14 травня під міську раду прийшли близько 200 людей. Їм міський голова повідомив, що штаб розгляне відновлення роботи речових ринків. У 3 людей за добу підтвердили коронавірус, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це 2 жителів Кременецького району та 1 Монастириського. 21 людина в області одужала, 3 із них – медики. У Тернополі не зафіксували жодного хворого на COVID-19. Всього з моменту спостереження одужало 599 осіб. Це більше, аніж половина від числа лабораторно підтверджених і зареєстрованих. Я нагадаю, що загальне число складає 1081 випадок. Позитивом є те, що на багатьох територіях протягом довшого періоду випадки не реєструються. Позитивом є відсутність летальних випадків за попередню добу. Лишається складною ситуація в північних районах області, зокрема в Кременецькому, Шумському районах та Вишнівецькій зоні Збаральського району. Там практично щодня реєструються випадки і на загал показник захворюваності по Кременецькому району на 100 тисяч складає 535 випадків, по Шумському – 403 на 100 тисяч, при середньообласному – в 103. Загалом в області одужали 168 медиків, захворіли 246, розповів Володимир Паничев. За його словами, за період спостереження на Тернопільщині зафіксували 2033 підозри на COVID-19. Працівники обласного лабораторного центру від початку пандемії обстежили 9411 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції, 213 за останню добу. Померли від коронавірусу 22 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так.
За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 359. Далі йде Монастириський район – 194 випадки. І на третьому місці Шумський район – 132 випадки коронавірусу. У місті Тернополі – 97 випадків, у Бучацькому районі – 64, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 45, у Козівському – 25, у Збаразькому – 22 хворих на коронавірус, у Лановецькому районі – 19, у Тернопільському, Гусятинському і Теребовлянському районах – по 14 випадків COVID-19, у Борщівському – 13, у Підгаєцькому та Підволочиському – по 5 випадків, і найменше хворих на коронавірус зареєстрували у Бережанському і Зборівському районах, там по 3 випадків COVID-19. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 325 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 18 616 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 5276 пацієнтів одужали, померли 535 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили у кожній області України. Відтак, найбільше у Чернівецькій області, там 2713 випадків COVID-19. Далі йде місто Київ, 2321 випадок, і Київська область, 1224 випадки. Тернопільщина сьогодні на шостому місці, 1081 випадок, і найменше випадків у Луганській області, 42. Це дані із підконтрольної Україні території. Двоє вчителюк з Тернопільщини, які керують гуртками Великобірківського будинку творчості школяра, серед переможців міжнародного проєкту «Електронне навчання у позашкільній освіті». Із творчими майстер-класами з дистанційного навчання Наталія Лисак та Ольга Урманець посіли друге і третє місця. Понад 1000 проєктів надіслали також представники Болгарії, Казахстану, Литви, Польщі, Словаччини, України і Чехії. Цей конкурс організувала Міжнародна асоціація позашкільної освіти. Вчителі надсилали свої проєкти із дистанційного позашкільного навчання, і кожен, хто брав участь, пройшли 5 етапів. Проєкт тривав місяць, повідомила керівниця гуртка із початкового технічного моделювання Ольга Урманець. За її словами, на конкурсі представила майстер-клас, як самостійно учням вдома на карантині сконструювати модель козацького човна «Чайки». Також у конкурсі взяла участь керівниця гуртка паперопластики Наталія Лисак. За кількістю голосів у неї друге місце. Із тисячі проєктів переможцями стали 205, і 5 робіт набрали більше 1000 балів і здобули гран-прі. І на завершення про спорт. Команда зі Збаража перемогла в онлайн-змаганнях з гирьового спорту, повідомив учасник змагань Роман Баланюк. За його словами, також перемогу здобули Володимир Гуменний і Віталій Гуголь. Переможці і призери онлайн-змагань чемпіонату Південного регіону України з гирьового спорту 2020 виконували такі вправи, як поштовх однієї і двох гирі довгим циклом, ривок однієї гирі, жим однієї і двох гирі лежачи на лаві, розповів Роман Баланюк. І на цьому у мене все. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.